Від домашнього насильства у 2018 році на Дніпропетровщині постраждало близько 10 тисяч осіб. Аби ефективно протидіяти цьому явищу, влада області зібрала представників усіх профільних міністерств, аби налагодити між ними співпрацю. До конференції через відеозв'язок також долучилися представники з Міністерства соцполітики України. Нагадаємо, за новим законом усі постраждалі від домашнього насильства можуть отримати безоплатну правову допомогу. Потрібно лише звернутися за телефоном 0800 213 103. Ми запускаємо проєкт, навчальний проєкт, який буде тривати впродовж року для всіх суб'єктів, і для освітян, і для представників Департаменту охорони здоров'я, і для поліцейських. Роль системи освіти полягає в тому, щоб так сформувати свідомість наших майбутніх громадянок і громадян, щоб взагалі не було уявлення про те, що можна вчиняти такого насильства.